Про військову підтримку, яку Україна і ЄС пообіцяли нам напередодні, поговоримо з нашим гостем. Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, сьогодні завітав до нас. Я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Антоне, от, власне, щойно був сюжет про широку підтримку від Європейського Союзу для нас. І, звісно, це після того, як от росіяни підірвали нашу Каховську ГЕС, про те, що зараз багато говориться, що може бути теракт і на Запорізькій атомній станції, і після цього походу Пригожина на Москву. Зараз Європа консолідувалася і готова нам ще більше допомагати. Що це буде за широка підтримка? Насамперед, ця підтримка буде ділитись на два напрямки. Перша – це політико-економічна, друга – якраз таки військово-технічна. Політико-економічна – це означає, по-перше, заявлення політичної позиції про безстроковість підтримки політичної, економічної, фінансової, санкційної підтримки в боротьбі проти Російської Федерації. Економічна означає якраз таки виділення, вже початок виділення коштів якраз таки на відновлення економічних потужностей України на підтримку під час війни різноманітних соціальних сфер, програм і так далі, і так далі. І військово-технічна – це те, що завжди більшою мірою залишається за лаштунками. Це насамперед передача озброєння, це насамперед фінансування купівлі озброєння для України і створення внутрішніх потужностей промислових якраз таки для задоволення потреб України щодо тих же самих снарядів в боротьбі проти Російської Федерації. Головне, дивіться, якщо говорити глобально, дуже добре, що ці всі речі мають безстроковий характер, і сьогодні питання не стоїть, коли там ця підтримка закінчиться. Тобто всі офіційні особи на всіх рівнях зазначили про безстроковість. Умовно кажучи, всі великі лідери в Європі повторюють позицію G7, прийняту минулого літа, знову ж таки, про безстроковість військово-політичної підтримки України. Але завжди є маленьке але. Наприклад, сьогодні якраз теж у вас в сюжеті була інформація, президент Зеленський поставив питання під час зустрічі з прем'єром Іспанії і під час зустрічі з іноземними журналістами про те, що Україна, наприклад, поки що не бачить в 12-му пакеті санкцій проти Росатому. Україна також не бачить з точки зору санкційної політики якраз таки передачі конфіскованого майна, конфіскованих, заарештованих коштів на користь України вже зараз. Тобто глобально ми зрозуміло вдячні за всю підтримку, але є певні питання, де ми ще рухаємось і намагаємось знайти спільне бачення, тому що, ну, вибачте мене, ні для кого ж не секрет, що на ЗАЕС дуже плідно працює Росатом. Тобто ви хочете з одного боку, щоб вони в Угорщині будували вам атомні електростанції, а з іншого боку ядерну терористичну загрозу несли для нашої держави і для всього європейського континенту. Тобто настав час визначатись, і це українська дипломатія дуже потужно просуває на всіх перемовинах. Яскравий приклад був сьогоднішні перемовини президента України з прем'єром Іспанії. І, до речі, треба зазначити, що Іспанія фактично перший день головування в Раді Європейського Союзу вона проводить в Україні. Тобто це такий, знаєте, в дипломатії сигнал, яке питання буде найбільш пріоритетним для цієї держави під час власного головування. Тому ми рухаємось. Україна багато зусиль робить для того, щоб посилювати і санкційний тиск на Російську Федерацію, щоб заарештовувати якраз таки російські гроші. І тому є певні питання, які залишаються відкритими. Але глобально, знову ж таки, Європейський Союз з Україною, ми рухаємося і в рамках питання інтеграції, початку перемовин щодо членства України в Європейському Союзі. Тому сьогодні вони наш надійний союзник і партнер. І навіть в деяких моментах військово-технічного співробітництва, як показала війна, ЄС був більш динамічним, наприклад, ніж Альянс. Я маю на увазі НАТО. Тобто, як не просто окремі держави, члени НАТО, а як одна ціла організація, ЄС більш динамічніше передавав гроші, знаходив снаряди і так далі, ніж Північно-Атлантичний альянс. Тому відносини дуже високого рівня, стратегічного характеру, і є розуміння в Європейського Союзу, як в політичної інституції, про те, що Російська Федерація є загрозою не лише для України, а для всього європейського континенту. А як взагалі оцей недопереворот, який стався на Росії, вплинув на об'єднання Європи?
Дивіться, є якби політична сторона, а є реальна сторона, яка, знаєте, більшою мірою практична, і вона стосується не лише політики, а й питання безпеки. Тобто, з політичної точки зору, якщо ви подивитесь на заяви пана Макрона, Шольца, інших європейських лідерів, або на заяви пана Блінкена, заяви представників Канади, Британії і так далі, то ви побачите таку річ, що колективний Захід обрав позицію дистанціювання навіть на рівні політичної заяви щодо коментування цієї ситуації, щоб Російська Федерація не звинувачувала колективний Захід в підтримці когось. І по-друге, знаєте, там, ну, мене дивували деякі журналісти в західних масових інформацій, вони казали, знаєте, таку річ, а де ж більш жорстка позиція? Ну, вибачте мене, а кого мав державний департамент в цій історії підтримувати? Одного терориста проти іншого терориста? Пригожин такий же терорист, як і Путін. Тобто вони рівнозначні абсолютно. Тому Захід обрав дуже правильну позицію, щоб дистанціюватись, але контролювати ситуацію. Друге, те, що я казав, практичне питання. Найбільш за все для Заходу важливе питання щодо того, якщо буде можливий переворот в Російській Федерації або розвал цієї держави на багато суб'єктів, в чиїх руках буде ядерна зброя. Це ключове питання і це треба розуміти. І з цієї точки зору вони дуже обережні, тому що наразі ні для кого не секрет, знову ж таки, у пана Салівана з Патрушевим є лінія комунікації, де вони узгоджують різноманітні питання в рамках ядерного стримування або обмінюються думками, скажімо так. І ця практика, вона була закладена ще в часи Холодної війни. Навіть під час Карибської кризи якраз таки такі перемовини між дипломатами, така лінія комунікації, вона врятувала світ від ядерної війни в 62-му році. Тому з точки зору готовності і, знаєте, наявності механізмів діалогу, зрозуміло, що, ну, є питання щодо розвалу. А як з вагнерівцями потім говорити, якщо вони захоплять ядерну зброю або будь-яке інше там військове угрупування або будь-яке угрупування. Тому вони дуже обережні. Зрозуміло те, що послаблення Російської Федерації, воно їм вигідне, але це послаблення має бути дуже контрольованим, особливо в питаннях ядерного нерозповсюдження. Тому не треба дивуватись обережній позиції, обережному коментуванню якраз таки таких речей. Тому що, як я вже сказав, ядерний фактор, він є ключовим. І друге, знову ж таки, питання, кого підтримувати в Російській Федерації. Одного терориста проти іншого терориста – це не вибір, тому що, як Шольц сказав, і він тут достатньо правий, хоча я завжди був критичний до зовнішньої політики Німеччини, хоча останній рік вони молодці, в військово-технічному сенсі підтримують потужно, і велика дяка їм за це. Але він дуже правильну річ сказав, що невідомо, з ким далі розмовляти, і чи можливо буде взагалі розмовляти про ядерний чинник, якщо б відбувся цей переворот. Тому не треба дивуватись такій дипломатії, вона не є абсолютно зрадницькою, це абсолютно адекватний підхід для того, щоб убезпечити світ. Ну, до речі, в Радбезі Російської Федерації знову там заговорили про те, що треба по Європі вдарити ядерною зброєю. Плюс те, що Росія зараз розміщає, ну, ми ще не маємо фактів розміщення на території Білорусі, але все-таки заяви лунають, і вони там, як вони кажуть, готуються до цього. На ці загрози вже реагує Польща, яка теж хоче розмістити на своїй території ядерну зброю НАТО. Як ви вважаєте, чи піде Альянс на це? Однозначно піде, тому що східний фланг Альянс буде посилювати максимально, наскільки це можливо. Тому що, з одного боку, всі на Заході розуміють, що ось ця гра в ядерну дубину, вона, з одного боку, це гра на внутрішній електорат. Тобто рашистська пропаганда продає своєму електорату, продовжує продавати там велич, силу, потугу і так далі. І за рахунок цієї риторики вони приховують факти, те, що вбито більше 220 тисяч військовослужбовців або там, ну, будь-якої рашистської особи, яка взяла в руки зброю і пішла війною на нашу державу. Інші проблеми вони приховують, і економічні, і мобілізаційні, і так далі. Але, з іншого боку, Захід розуміє, що рашисти, вони настільки непередбачувані, як показала історія з Каховською ГЕС, що вони готові і самі себе вбивати,
для того, щоб показувати хоча б щось на полі бою. Тому з точки зору стратегічного планування на Заході ніхто не виключає можливого сценарію використання тієї чи іншої ядерної зброї. І НАТО в тому числі повноцінно готується для реагування на відповідну загрозу. І тому ось ця ядерна гра, вона нікуди не зникає, до неї абсолютно серйозно відноситься, але вона знаходиться наразі, якщо аналізувати історію міжнародних відносин, то є два сприйняття ядерного чинника. Перше – це сприйняття політичне, і друге – на полі бою. Тобто на полі бою ядерний фактор використовувався лише один раз за новітню історію. А з точки зору політики, ядерний фактор, він постійно на порядку денному. Просто ми зараз, там, як держава, зіштовхнулися з цим більш активно, тому і в медіа більше уваги. Але з точки зору міжнародних відносин, цей чинник постійно буває більш політичним, ніж фактором на полі бою. Ось наразі це залишається, скажімо так, великим політичним фактором, але з можливості використання на полі бою ядерного чинника. Історію з Каховської ГЕС ми побачили абсолютно всі. Це трагедія, безумовно. І наслідки ми теж побачили. А яка може бути історія з Запорізькою атомною електростанцією? Однозначно може бути дуже погана. Тобто різноманітні сценарії існують. Я не спеціаліст з технологічної точки зору. Я буду коментувати політичну частину. І сьогодні, ну, на днях, верніше, була правильна заява пана Данілова, який прирівняв якраз таки таку технічну ядерну катастрофу на атомній електростанції до використання ядерної зброї. Це дуже правильний крок з точки зору позиціонування для України, тому що, якщо ви пригадаєте літо минулого року, наприклад, представники парламенту Британії, багато конгресменів тоді реагували таким чином, що якщо рашисти будуть планувати щось ядерне, то Британія і США, тобто ці парламентарі, будуть намагатись досягнути рішень від уряду щодо нанесення відповідних ядерних ударів по Російській Федерації. Тому якраз таки Україна дуже правильно підняла цю тему в такому контексті. І це дозволяє, скажімо, знаходити підтримку не лише політичну, а відповідно військову. Тому поки що ситуація знаходиться в процесі розвитку. Загрозу ніхто не знімає. Головне управління розвідки Міністерства оборони України постійно надає апдейт там щодо планів замінування і так далі. Президент України постійно інформує про ситуацію. Тому всі достатньо серйозно до цього відносяться. І треба розуміти, що світ повинен робити набагато більше, ніж він робить це сьогодні, якраз таки по цьому ядерному фактору. Тому що коли там ми хочемо, пускаємо МАГАТЕ, не хочемо, не пускаємо МАГАТЕ, або коли ми їх пустили, ми їм показуємо те, що нам вигідно, як рашисти себе поводять. Це означає, що у світу немає важелів тиску на Рашистську Федерацію для того, щоб забезпечувати безпеку на конкретному атомному об'єкті, який може нести, підрив на якому може нести якраз таки загрозу для всієї Європи. Тому є певні проблеми. Україна активна, Україна інформує всіх і вся щоденно. Тому будемо дивитись за ситуацією. Давайте більше поговоримо про підтримку всього світу, але спочатку невелика інформація. Це не шоу. Кожен день і кожен метр землі дається кров'ю. Так, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відреагував на розмови про повільний темп контрнаступу. Залужний дав інтерв'ю The Washington Post. Ось кілька головних цитат. Мене дратує, коли я чую, що контрнаступ розпочався повільніше, ніж очікувалося. Наші війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів. Ми отримали леопарди не для того, щоб на них їздили на парадах або фотографувалися політики чи знаменитості. Вони прийшли сюди на війну. А леопард на полі бою – це не леопард, а мішень. Нам треба снаряди і F-16. Пане Антоне, ну от, власне, з цього інтерв'ю ми помітили, що Валерій Залужний дуже засмучений, власне, темпами постачання нам західної зброї. А чому Захід зволікає? Є багато технічних нюансів, є багато політичних узгоджень всередині держав.
Є навіть, якщо ви пригадаєте, минулий рік, коли починались лише принципові поставки важких озброєнь, там, прохання не бити по території Російської Федерації і так далі, і так далі. Просили Україну запевнити, що не буде, якщо там передадуть ракети 800 кілометрів, враження, що ми не будемо там бити всередину Російської Федерації і так далі. Тобто багато, багато речей це все є. Це, по-перше, ну, тобто, політичних. Друге, з військової точки зору, ми всі розуміємо, що, ну, всієї правди ми не дізнаємось, тому що і пан Залужний, і міністри оборони там, наших партнерів, відповідні військові особи, вони всю інформацію не надають. Якими б повними не були б релізи Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, все одно там не все написано. Тому ми можемо аналізувати лише обмаль інформації, яка є нам доступною. І третє, Україна правильно робить, тому що зброї багато не буває, особливо в такій великій війні. Тобто ця війна, вона найбільша після Другої світової війни в Європі, після 45-го року. І тому треба реально багато. Тому що війна масштабна, фронт масштабний. І рашисти ж, вони, як вам сказати, вони ж не відкинули ідей там по зруйнуванню нашої держави, про геноцид нашого населення і так далі. Тобто вони приймають певні рішення всередині для держави, для того, щоб запустити виробництво військове, для того, щоб поповнювати власні запаси, резерви і так далі, і так далі. Тому наші західні партнери повинні бути більш активними, більш динамічнішими, тому що, знову ж таки, я нагадаю, що це спільна загроза для нас. Це не просто російсько-українська війна, це війна рашистів проти всієї системи європейської безпеки. Тому що, якщо ви пригадаєте грудень 21-го року, ультиматум, який рашисти поставили Сполученим Штатам Америки, це повернення НАТО до кордонів 97-го року. А Україна, враховуючи своє місце знаходження геополітичне, опинилась між двома протиборствуючими сторонами. І якби щось, не дай Бог, трапилося б з Україною, ще більш трагічніше, і ще більш трагічніше з точки зору результатів війни, то наступні були б і Польща, і держави Балтії, і куди б рашисти йшли, ну ви розумієте, до кордонів 97-го року. Тому є ось ці всі фактори, тобто політично, дивіться, немає ніяких питань. В тому сенсі, що всі готові підтримувати стільки, скільки треба. І треба віддати належне і лідерство Сполучених Штатів Америки, і лідерство Великобританії. Це дві найбільші держави, які роблять можливе і неможливе разом з силами, з усіма силами оборони і безпеки України, для того, щоб у України була вся техніка, яка нам потрібна. Але інші держави інколи не такі оперативні, як би хотілося. Тому що все ж таки питання виробництва, знаходження тих чи інших компонентів, питання отримання дозволу на передачу тієї чи іншої техніки, це все займає час, навіть суто з технічної точки зору, якщо навіть політичне рішення прийнято. Тому маємо таку об'єктивну ситуацію. Ну, от стосовно, власне, політичних рішень, Залужний розказав, що він постійно на зв'язку з Марком Міллі. Але от все-таки, стосовно озброєння, але все-таки от останнє рішення, останній підпис – це за Байденом, за президентом Сполучених Штатів, який нещодавно відвідав Київ. Як ви вважаєте, чому Байден зволікає з підтримкою? Чому нам не можуть дати швидше, от, власне, ці далекобійні ракети, не можуть нам дати швидше літаки? Ну, як я вже сказав, що є багато питань з точки зору гарантії того, чи не піде Україна за межі свого кордону, наприклад. Це те, що, наприклад, з точки зору інсайдів було... Можна все контролювати. Ну, все не проконтролюєш, відверто кажучи. Тому у американців є певна позиція, з якою ми маємо рахуватись. І є також розуміння того, що, ну, якщо відставити політичну сторону щодо гарантії, що Україна не буде атакувати далі власних територій, то є друга історія. Озброєння реально у Заходу багато. Це правда. Але ж треба передати таке озброєння, яке максимально швидко вступить в бій для наших сил оборони і безпеки. Тобто ви ж бачили, що скільки було якраз таки тренувань
в різних державах по тим же ж танкам, скільки держави танкової коаліції проводили відповідну роботу для того, щоб наші хлопці опанували якраз таки ту чи іншу техніку і так далі. Тому у нас є різниця з точки зору якраз таки технічності підготовки. Наші хлопці долають дуже швидко, і британські медіа, і американські медіа дуже багато писали про те, що українці дуже швидко навчаються будь-які зброї і так далі, але треба розуміти, що це все час, на превеликий жаль. Тому це все затягується. А більш потужна і сучасна зброя, вона нам надасть переваги в перемовному процесі? Однозначно, і ми зараз йдемо за класичною схемою, коли результати поля бою визначать, якою буде світ після війни. Стосовно формули миру, хто її зараз підтримує? Дивіться, формула миру президента Зеленського була підтримана на G7, де в форматі зустрічі G7 плюс Україна. Це така знакова подія була, тому що, якщо ви пригадаєте 90-ті роки, то G7 трансформувався в G7 плюс 1, це була Рашистська Федерація, тепер ми витіснили рашистів. Це є добре. А тепер потрібно працювати з великою кількістю держав. Ви бачите, як багато зустрічей проводить і президент, і Офіс президента України з різними політичними радниками на різних рівнях, тобто копенгагенський формат, зустріч була, потім залучення і Саудівської Аравії, і Індії до цих всіх процесів. Для чого це все робиться? Чим більше великих держав і сильних світу цього підтримують цей мирний план, тим менше буде у Російської Федерації шансів якось, знаєте, зривати його, не виконувати і так далі. Тому зараз іде велика дипломатична робота і по проведенню якраз таки глобального саміту миру. І окрім G7, ще там ряд держав готові брати лідерські позиції, щоб просувати разом з Україною якраз таки цей мирний план. Ми знаходимося, знову ж таки, в процесі. І процесі не лише політичному, а й військовому. Тому що результати поля бою і будуть визначати правила гри після війни. Китайський мирний план плюс той план, який привезли представники президенти країн Африки, коли приїжджали до Володимира Зеленського. Як ми маємо взагалі реагувати на такі от плани? Ну, треба розуміти, що в кожної держави є власний інтерес. І не лише політичний, а й економічний. Ну, наприклад, ми при всій повазі до представників президентів і президентів африканських держав, ну, вони ж не назвуть жоден конфлікт, який вони вирішили в світовій політиці. Не назвуть. А це означає, що глобальну мету, яку вони перед собою поставили, вони не виконають. Це по-перше. По-друге, як можна переконувати українську сторону, коли вони, знаходячись в Києві, отримують ракетний обстріл від Російської Федерації? Тобто, які мають бути аргументи перед українськими дипломатами в їхній корисності? Тобто, ви навіть не змогли забезпечити свою безпеку під час візиту в Київ. Про яку безпеку в регіоні ви можете казати? Тобто цей план, він закінчився навіть, знаєте як, в першій половині дня візиту цих президентів, тому що тоді, це була така, знаєте, дипломатичний ляпас, пан Єрмак, не дочекавшись якраз таки кінця візиту офіційної делегації, написав, що мирний план Зеленського є безальтернативним. І це все було, кінець. Тобто, щоб вони не розповідали, це все не працювало. Китайський мирний план теж закінчився, навіть, знаєте, він навіть не розпочав своє повноцінне життя. Тобто ця дитина навіть не розпочала ходити. Тому що коли Сі Цзіньпінь відлітав з Москви, в той самий день Рашистська Федерація зробила заяву про передачу якраз таки тактичного ядерного озброєння Білорусі, вірніше, щодо розміщення на території Білорусі тактичного ядерного озброєння. І одним з пунктів китайського мирного плану було те, що світ має не допустити погіршення ситуації в системі ядерного нерозповсюдження. Білорусь відмовилась в свій час від ядерних боєголовок, а тепер вона їх отримує. Неважливо, будуть вони там контролювати, не будуть, на їхній території будуть ядерні боєголовки.
Тобто це вже порушення режиму ядерного нерозповсюдження. Причому одним з гарантів і постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тому теж китайцям, ну що зараз вони можуть розповідати, коли вони не справились навіть на рівні політичних заяв, навіть на рівні політичних заяв, з такими принциповими питаннями, які вони самі прописали. Тобто однозначно, що ці два плани, вони не можуть існувати, не можуть працювати, і в них більш того, немає справедливого покарання для Російської Федерації, для їхніх всіх злочинів, які вони чинять щоденно проти нашої держави і нашого народу. Тому і є план Зеленського єдиним і безальтернативним, який підтриманий Заходом. І жоден китайський мирний план або африканський, він не може глобально впливати на процесі. Але, чому я згадав про інтерес? Тобто паралельно, прикриваючись там якимось мирним планом, африканські лідери там розповідали про продовольчу безпеку, там китайська сторона намагалась відродити свій діалог з західними лідерами, там європейськими лідерами, паралельно просувати певні економічні свої питання, тому що є багато проблемних економічних у відносинах з Європейським Союзом в тому числі. Тому це було з іншого боку і прикриття їхніх власних інтересів, і для просування своїх власних інтересів, не більше, не менше. І це теж треба розуміти, що такою цинічною є політика, тому що війна не відбувається на їхній території, війна відбувається на нашій території, на превеликий жаль. Ще одна дуже цікава історія. Місяць тому Київ відвідав очільник ЦРУ Вільям Бернс, але все це трималося в такому дуже великому секреті, з'ясувалося тільки сьогодні. Як ви вважаєте, от мета цього візиту яка? Ну, мета однозначна – обмін розвідданими, обмін якраз таки даними з точки зору безпеки. І це можливість якраз таки обмінятися даними щодо необхідності більшого посилення України з точки зору військово-технічного співробітництва. Тому і дуже важливий момент, це четверте, це обмін даними про терористів російських щодо їх покарання і так далі. Оці чотири головні напрямки, які однозначно були на порядку денному. Чи могли вони говорити про контрнаступ або обговорювати його? Я зараз невеликий експерт там з військової точки зору, але, як я розумію, все ж таки спецслужби є частиною, яка приймає участь в контрнаступі. Все ж таки контрнаступ, він більшою мірою знаходиться на рівні військових. І ЦРУ, ну, скажімо так, умовно кажучи, їхній генштаб має більше повноважень і більш глибше знаходиться в темі. І ви згадували якраз таки про комунікацію української сторони з відповідним генералітетом американським. Ось там більшою мірою це проговорюється. На рівні там з паном Салліваном також. А на рівні розвідки все ж таки можуть проговорюватися ці питання, але акцент буде трішки інакший, тому що все ж таки ЦРУ не планує військових дій. Дякую вам дуже. Дякую за ваші відповіді, за цю розмову, за те, що ви прийшли до нас у студію. Будемо Дякую. Раді бачити вас ще. Дякую. Нагадаю, це був Антон Кучухідзе,